Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія «Електромотор». Робимо відправку нашому клієнту ось такого погружного свердловинного насосу фірми «Педрола». Країна-виробник Італія. Модель називається 4SRM2.9F-PD. Пропускна способність даної моделі насосу складає від 10 до 65 літрів на хвилину. Максимальна висота подачі води 67 метрів, мінімальна 19,5. Також можемо переглянути його характеристики на рахунок його потужності. Кіловат 0,55 кВт, як ми бачимо його потужність. Бачимо температуру, з якою він працює, максимально 35 градусів для підйому вашої води. Ось за такими насосами фірми «Педрола» можете звертатися в компанію «Електромотор». У нас гарні ціни, також зможемо домовитися, якщо цікавить вас така от моделька по ціні. Адже зараз ціни на всіх сайтах однакові. Але якщо зателефонуєте до нас на нашими робочими номерами телефонів, зробимо зробити вам знижку, проконсультувати на рахунок вивору даних насосів та придбати. Як ви бачите, виконаний він у нас у такому глянцевому металічному корпусі. Зверху у нас вивід для нашої подачі води наверх. Бачимо кабель для підключення даного насосу. Бачимо вушка для кріплення того, щоб його опустити. Використовують люди або троси металічні, або беруть, наприклад, такого плану щось як вірьовки. Також бачимо характеристики, які є у нас нанесені на нашому корпусі даного насоса «Педрола». В комплекті йде офіційна гарантія, прилади якісні, дуже багато людей їх купують. Гарно вони себе зарекомендували на ринку продажі насосів. Навіть, скажімо так, вже мають свою репутацію, і люди ціленаправлено йдуть і купують їх, тому що їхня якість і надійність робить дуже велику, скажімо так, вплив на отакі от насоси. Тому що є в них вже дуже великий стаж продажу та якості. Ось за такими, друзі, звертайтесь в компанію «Електромотор». Відеоогляд на 2023 рік. Будемо раді допомогти. Всього вам доброго. До побачення.